Життю постраждалих під час пожежі в готелі «Токіо Стар» нічого не загрожує. Про це повідомили в мерії. За даними чиновників, з 10 госпіталізованих у лікарнях залишається 7 чоловік. Троє з них у реанімації, четверо в опікових відділеннях 10-ї міської лікарні та обласного медцентру. Всіх постраждалих медикаментами в повному обсязі забезпечило місто. Всех пациентов удалось стабилизировать. Угрозы жизни на сегодняшний день нет. Отмечается даже у тех пациентов, которые остаются еще в тяжелом состоянии, отмечается положительная динамика. Медикаментами пациенты обеспечены в рамках программы здоровья. Встановлено особи 6 загиблих, серед них один іноземець. Наразі тривають переговори з диппредставництвом Австралії. Крім того, мерія зобов'язалася і надалі розміщувати постояльців готелю «Токіо Стар». Допомоги потребували як українці, так і іноземні туристи. Після трагедії їм надали необхідні речі та поселили до ліцею «Олімпієць». Із 28 иностранных граждан, которые находились в гостинице, трое сразу отказались от размещения. Американец был сопровожден нами и улетел в первый же день. Всем остальным предложено расселение сначала в Олимпийце, где они смогли привести себя в порядок, где они пообщались с психологами, где они дали показания полиции, иммиграционной службе. Им были предоставлены все необходимые вещи – вода, питание, отдых, прачечная. Згодом деякі постояльці залишилися в Олімпійці, інших безкоштовно розселили до 4 готелів міста. Одне з першочергових завдань – відновити згорілі документи та речі, а також якнайшвидше повернути людей додому. За даними чиновників власних готелю, підприємець Вадим Чорний надавати будь-яку допомогу чи виплачувати компенсацію відмовився. Нагадаємо, масштабна пожежа у готелі «Токіо Стар» на водопровідній сталася в ніч на суботу. Тоді загинуло 9 осіб, ще 10 було госпіталізовано. Редактор